наші діти, і наші батьки. Тому я думаю, що це комплекс питань, тільки коли єдина сильна команда і сильна громада, це один із основних пріоритетів Вінниця 2020 нашої стратегії, я думаю, вона і надалі буде так продовжуватися до 30-го року, то це мав би запорука успіху успішного міста в усіх аспектах його життєдіяльності. Приємно, що сьогодні, наскільки мені вже відомо, коли був проведений відповідний рейтинг щодо легкості ведення бізнесу, Вінницька область, там місто Вінниця, зайняло перше місце. Порівняно з тим, що в минулому році ми були на шостому, так, місці? На дев'ятому, навіть на дев'ятому. Тобто ми, по великому рахунку, наша команда разом з вами, ми достатньо оперативно відреагували на ті виклики і на ту проблематику, яка є. І те, що ми змогли вирішити протягом навіть одного року, воно вже дало свої позитивні результати. Хоча, ну, заради справедливості хочу сказати, що там скільки 334 бала з 600, звичайно, це недостатньо. Ми можемо там десь, я кажу, почивати на лавах і говорити про те, що інші міста мають там по 100, по 200 там балів і так далі, але нам є над чим далі працювати. Тому я думаю, що такі проведення таких рейтингів, а це не просто рейтинг, оцінка, це і рекомендації по результатам цих рейтингів, по цих шести напрямках, про які було сказано, це досить позитивно для того, щоб місцеві органи влади оперативно реагували на ті проблеми і виклики, які є взаємовідносини з бізнесом. І знаєте, я завжди кажу, що вчитися ніколи не пізно, треба постійно, ми всі вчимося. Ми вчимося в умовах фінансової децентралізації, в умовах проведення ряду різних реформ. А якщо говорити про реформу місцевого самоврядування, ми теж вчимося, як правильно акумулювати відповідний ресурс, і не тільки фінансовий, а й людський ресурс, організаційний ресурс, і як створювати належні умови для того, щоб громада розвивалася. Я хочу подякувати вінницькому бізнесу за те, що ви дійсно патріотами міста Вінниці, за те, що нам є з іміджової точки зору і з патріотичної точки зору чим пишатися. В великому рахунку, якщо ми говоримо про ряд підприємств, великих підприємств міста, там Гранатфуд, там Віноїл, Берлінник, хто у нас там ще є, і Грімкул, то це якраз компанії, по великому рахунку, світовим ім'ям, які знають не тільки в Україні, а знають і в Європі. І по великому рахунку від вас залежить, як потенційний інвестор, будь-то український, будь-то закордонний, він буде бажання, мати бажання зайти і розвивати своє виробництво, свій бізнес в нашому чудовому місті. Буквально от ми повернулися з чергової зустрічі і консультації з компанією Хетти, ми весь чули про цю компанію, ми підписали з ними меморандум, щодо можливості будівництва заводу по виробництву обладнання зимових видів спорту, там лижі, кріплення, там що там потінки і так далі. Тобто там досить такий великий спектр продукції. І ми теж рухаємося в цьому напрямку, і це ще плюс 1000 робочих місць.